У вас було таке, що ви садите город, насіваєте різні якісь там рослини, і в кінці потім виявляється, що ти не знаєш, що ти насіяла. Це було так зі мною. Я, до речі, насіяла тільки цієї весни, я посадила вроді 3 види капусти. Тобто цвітна капуста, я знаю, що це таке. І ще 2 види посадила, і я не знаю, що це за капуста. Вона вродила, вона виросла, але я не знала, що це. Але мені в поміч прийшов чат GPT, який мені допоміг. Я дізналася, що це брюссельська капуста. І будемо пробувати брюссельську капусту. До речі, в мене її так добренько родило. Так що ми її ніколи не пробували, я її ніколи не готувала. Будемо пробувати. Ви теж такі господинки, як я.